має зрушитися епопея навколо ремонту площі в центрі Винограду. Люди на Виноградівщині стали більше пити і курити. Цей розрахунок має суттєвий недолік. Плюс 14 мільйонів. Під час війни, мабуть, це можливо тільки на Закарпатті. Просто шок, наскільки це важливо. І це вже не так весело, правда? Каже Кіш. Привіт, друзі, я Василь Кіш, і у мене є інформація про ваші гроші, тобто про всі гроші нашої виноградівської громади, яка з ними ситуація у першому воєнному півріччі, де зменшилися, де збільшилися доходи і видатки під час війни. Я отримав і вивчив для вас основні показники бюджету за перше півріччя, тому влаштовуйтеся зручно і протягом найближчих хвилин ви про все дізнаєтеся. Але щоб було чесно, натисніть лайк і репост цьому відео, бо інакше соцмережа практично сховає його від інших теж дуже хороших і гарних людей. А інформацію я подаю корисну, тому ваш лайк справедливий і потрібний. Давайте почну з цікавого. Люди на Виноградівщині стали більше пити і курити. Набагато більше. На третину. Такий висновок напрошується з показників прибутку за акциз. Майже 3 мільйони гривень податків уже зайшло до міського бюджету з продажу алкогольних і тютюнових товарів. 3 мільйони – це вартість асфальтування якоїсь вулички, наприклад. І я не пропагую і не закликаю таке алкотютюнове споживання, але подумав хоч якась користь з цих негативних звичок. Чому так виросли показники? Далі я почав рахувати. Наприклад, внаслідок масового там заїдання і запивання стресу або з приходом переселенців. І тут виникла ідея, як підрахувати реальну кількість вимушено переміщених осіб на Виноградівщині. Логічно, так? Якщо на третину зросли продажі, то і людей в громаді стало на третину більше, так? Що ж, тоді це плюс 20 тисяч переселенців замість інформації про 5-6 тисяч офіційно зареєстрованих, які бачить влада. Однак цей розрахунок має суттєвий недолік. Він дуже важливий, цей недолік, і я розповім про нього у цьому відео, але пізніше. Це для того, щоб ви могли написати, що думаєте на цю тему, чому так круто збільшилися доходи з алкоголю і тютюну. Подивимося, чи вгадаєте. Роблю паузу для того, щоб ви писали просто зараз. Каже Кіш. Упали інші доходи з акцизу, зокрема з продажу пального. Раніше продаж пального фактично кормив місцеві бюджети, але цей податок влада з приходом війни обнулила, бо й без нього вартість бензину і солярки стала така, що можна заглохнути. Так що недоотримання. Шкутильга те продовжує сплата податків за землю, в основному через зміну формули нарахування по всій країні. Недоотримання і по єдиному податку з фізичних осіб, його почали не платити навіть і ті поодинокі, хто платив. Але якщо війна змусила деякі статті місцевих бюджетів, як я сказав, шкутильгати, то з'явилися і неочікувані вилиці. Хто б подумав, що у 6 разів зростуть надходження з зарплат військовослужбовців? Це плюс 14 мільйонів. Фактично наші військові значно більше платять у виноградівській громаді, аніж отримують із неї. Тобто вони не тільки захищають свободу держави, ризикують власним життям і здоров'ям, але з їхніх доходів ще й покривається дефіцит бюджету громади. Підтримуйте армію фінансово, волонтерством, хто чим може, тому що вони підтримують нас значно більше. Усім відомо, що у нашій громаді багато сонячних електропанелей, але не всі знають, що це вигідно і навіть тим, хто їх не має. Адже додаткових 4,5 мільйона гривень надійшло в бюджет за півроку завдяки доходам із цих енергоджерел. Дали більше на мільйон гривень єдинщики юридичні особи. І також приємно здивував виноградівський відділ Державної міграційної служби, який за 6 місяців виконав річний план із доходів від надання послуг населенню. Як думаєте, чому? Тобто доходи є, вони більші за видатки. Загально план першого півріччя на Виноградівщині перевиконано на 15%. Під час війни, мабуть, це можливо тільки на Закарпатті, бо перевиконання є і в багатьох інших громадах, а загальний темп по області навіть плюс 20%.
Крім того, у нас залишилося близько 3,5 мільйона гривень, виділених на ремонт доріг у громаді. І нарешті має зрушитися епопея навколо ремонту площі у центрі Виноградова. Це стало можливим, тому що на початку липня на рівні держави внесли зміни в якісь там постанови, які забороняли фінансувати таке будівництво, а зараз казначейство уже може проводити такі платежі. А отже, можуть відновитися і роботи з ремонту площі. А можуть і не відновитися, в принципі, оскільки може бути нестача матеріалів, можуть бути форс-мажори, багато нюансів, нехай їх пояснюють ті, хто і займається цим проектом. Моя думка, звичайно, ніхто не чекає фонтани в цей час, але треба вже докласти ту бруківку і відкрити прямий рух. Люди чекають. Взагалі потрібно терміново оплачувати заплановані критичні послуги, робити важливі закупівлі, тому що гривня стрімко знецінюється. Саме індекс інфляції, подорожчання товарів – ось, на мою думку, реальна відповідь на питання, яке я задавав на початку. Чому у нас виросли доходи з продажу алкоголю і тютюну? На третину більше пити і курити навіть разом з нашими вимушено переміщеними гостями ми не стали. Причина у зростанні цін, і це вже не так весело, правда? І тому діти при виконанні половинки виноградівського бюджету на 15% нема що, бо реальні ціни на благоустрій, на розвиток виросли на 20-30% і будуть і далі рости. А реальних нових джерел доходів у нас навряд чи побільшає. Справжньою паличкою-виручалочкою у цій дуже загрозливій ситуації для багатьох в області уже стає релокований бізнес. Це підтверджують цифри, які я отримав, і я запитував їх десь місяць, і чесно, навряд чи зміг би їх отримати тільки в статусі журналіста. Але їх важливо знати і кожному журналісту, і депутату, і особливо тим топ-чиновникам, які не показали результату залучення нового бізнесу у їхні громади. Це просто шок, наскільки це важливо. І я дам вам цю інформацію. Ставте лайк, поширюйте групи і друзям, так ви допоможете людям адекватно розуміти, що відбувається, а саме це відрізняє нас від ворогів і окупантів. Підтримуйте наших захисників і до зустрічі з дуже важливою і цікавою інформацією уже найближчим часом. Каже Кіш.